Ну і щоп'ятниці о 13:00 традиційно у нас стартує спецпроект «Як здоров'я», де ми продовжуємо розповідати про актуальні новини, власне, і актуальні проблеми зі здоров'ям у подолян та у українців. І сьогодні про серцево-судинні захворювання, адже вони є головною причиною смертності у всьому світі, власне, і не винятком є наша держава. Так, за результатами проведення одного із досліджень свідчать його результати, що показник смертності в результаті серцево-судинних захворювань посеред неінфікованих захворювань у нашій Україні становить 63%. Власне, і це один із найвищих показників у світі. Отож, далі про це. І не тільки, яка метода лікування доступна та діагностики подолянам і українцям станом на сьогодні. Про це далі. Юлія Савіцька, кандидат медичних наук, доцент, завідувач відділення інвазивної кардіології та інтервенційної радіології першого комунального неприбуткового підприємства «Хмельницький обласний серцево-судинний центр Хмельницької обласної ради», доцент кафедри терапевтичних дисциплін та сімейної медицини факультету післядипломної освіти Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Доброго дня, пані Юлія, і слава Україні! Героям слава. Отож, дійсно, починаємо. Велика проблема серцево-судинні захворювання. Наскільки вони є взагалі, якщо порівнювати з іншими хворобами, наскільки саме ця царина є підступною для людського організму? Ну, на жаль, серцево-судинні захворювання, так як ви вже зазначили, є однією із основних приваливаючих причин смерті, а крім того, інвалідизації працездатного населення. Серцево-судинні захворювання суттєво погіршують якість життя наших пацієнтів, вимагають від держави і від суспільства суттєвих фінансових витрат на лікування даних пацієнтів. Тому так, наразі це серйозна для нас проблема. Якщо говорити взагалі про те, про основні захворювання серцево-судинної системи, що є найпопулярнішим, можна сказати так? Найбільш розповсюдженими захворювання серцево-судинної системи є артеріальна гіпертензія, гіпертонічна хвороба та ішемічна хвороба серця. Саме на цих два захворювання і їхнє поєднання припадає левова частка серцево-судинних захворювань. Дуже довгий час ці захворювання можуть протікати абсолютно безсимптомно, тривалий час не впливати суттєво на життя пацієнта, і тому дуже довгий час залишаються поза увагою пацієнта, і пацієнти звертаються до лікаря уже, на жаль, на стадії, отримавши якісь ускладнення свого стану, свого здоров'я, і, звичайно, що на даному етапі лікувати даних пацієнтів стає суттєво важче. Якщо говорити про ішемічну хворобу серця, так, як одну із найпоширеніших серед подолян і українців загалом, перші дзвіночки того, що в організмі є ця хвороба, що має насторожити подолянина, українцю, людину просто? Ну, на мою думку, перше насторожити має молодих людей, які мають близьких родичів, батьків із серцево-судинними захворюваннями. Особливо, коли у батьків ці серцево-судинні захворювання маніфестували в ранньому віці. І вони вже мають дані захворювання. Відповідно, це вже фактори ризику для молодих людей мати ті ж самі проблеми із здоров'ям з плином часу. Тому вже у ранньому молодому віці, не маючи ще явних симптомів захворювання, варто звернути увагу на стан свого здоров'я і пройти обстеження стосовно факторів ризику даного захворювання. І у випадку, наприклад, виявлення порушеного холестеринового обміну, який є основою для ішемічної хвороби серця, уже починати його вчасно коригувати. Відповідно, звернути увагу на свій спосіб життя, на своє харчування, наявність шкідливих звичок, на свою фізичну активність, наявність стресових факторів у своєму власному житті. Вже впливаючи на це все, у 90% випадків серцево-судинним захворюванням завчасної корекції факторів ризику можна запобігти. Тобто воно може передаватися по спадковості генетично? Явної генетичної схильності до того немає, але, на жаль, ми маємо фактори ризику. Тобто схильність до порушеного холестеринового обміну чи схильність до цукрового діабету, до артеріальної гіпертензії, на жаль, може успадковуватися. І вже лише від безпосередньо самого пацієнта залежить, чи це залишиться лише на рівні
схильності, чи, на жаль, пацієнт через свої неправильні дії в житті призведе до того, що дані на схильність маніфестує у справжнє серйозне захворювання. Ви сказали про те, що можна попередити ці захворювання, зробивши ряд аналізів, так? Людини, в якої в сім'ї є певні оці от захворювання. Які це аналізи? Як часто їх потрібно робити і з якого віку? Ну, на мою думку, обов'язково вже з молодого віку пацієнт має приходити на профілактичні огляди до лікаря. Ну, на жаль, профілактична медицина не є популярною у нашій країні, і вже зазвичай ми звертаємося до лікарів у випадку, лише коли з'являється серйозна проблема з здоров'ям, що суб'єктивно починає турбувати пацієнта. А фактори ризику, вони не викликають турботи у пацієнта, тому з ними і не звертаються. Проходячи періодичні медогляди, звичайно, це бажано робити десь, ну, хоча починаючи з 30-річного віку, вже все-таки звернути увагу на рівень цукру. Це найпростіші аналізи лабораторні, які можна здати навіть в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Знаючи, що батьки мають проблему із ішемічною хворобою серця, вже проконтролювати рівень холестеринового обміну. Показники такі, обстеження називається ліпідограма, де, власне, оцінюється і загальний холестерин пул, і оцінюється так званий поганий холестерин – це ліпопротеїди низької щільності, які є основою для атеросклеротичних бляшок, які порушують кровотік у судинах серця і спричиняють розвиток ішемічної хвороби. І як серця, так само і ми говоримо про ускладнення з боку нервової системи, зокрема ішемічні інсульти, які теж можуть бути спричиненими атеросклеротичними бляшками, чи знову ж таки проблеми із нижніми кінцівками є там також, оскільки атеросклероз – то системне захворювання, будь-який судинний басейн артеріальний може уражатися тим атеросклеротичними бляшками, відповідно викликати гостру ішемію серця, то ми маємо стенокардію, інфаркт, мозку, то ми маємо порушення, те, що називається ішемічною енцефалопатією, чи те, що ми називаємо інсультами ішемічними. Чи знову ж таки, якщо це нижні кінцівки, ми маємо поняття переміжної кульгавості, і, на жаль, з часом пацієнт з ішемією нижніх кінцівок може доходитися із атеросклеротичними бляшками, на жаль, до ампутації нижніх кінцівок, оскільки може виникнути теж гостра ішемія. Власне, якщо до чого може призвести, наскільки це гострий стан може бути в людини, якщо ми говоримо за ішемічну хворобу серця, якщо людина не зважає на якісь певні показники, бачить там піднятий холестерин, але окей, в кого він може бути не піднятий, так, вона не зважає на це, до чого це може призвести, до якого стану це може призвести? На жаль, атеросклеротичні бляшки порушують кровотік і, відповідно, з часом можуть статися гострі події – інфаркти і інсульти. А, на жаль, лише орієнтуватися на холестериновий обмін, щоб повноцінно оцінити всі фактори ризику, не варто. Це має зробити лікар, тому що є поняття оцінки серцево-судинного ризику, тобто ризику виникнення гострих подій у пацієнта в найближчі роки. Для цього це лікар має синтезувати загальний клінічний портрет пацієнта, оцінити наявність у нього цукрового діабету, наявність у нього шкідливих звичок, зокрема тютюнопаління. Це суттєвий фактор розвитку атеросклерозу і прогресування ішемічної хвороби. Має оцінити вагу пацієнта, оцінити загальний його клінічний статус і лише після того, і оцінивши холестериновий обмін, визначити цільові рівні холестерина, які мають бути у пацієнта. На жаль, дуже багато наших пацієнтів помиляються, думаючи, прийшовши в лабораторію і здавши ліпідограму, оцінивши свій холестериновий обмін, орієнтуються на нормативи лабораторії, говорять про те, що там є цільові рівні холестерина, і в мене вони не виходять за нормальні значення. Окей, це означає те, що я не повинен лікувати, коригувати свій рівень холестерину, то є неправда, тому що він не знає свій реальний ризик серцево-судинних подій. Це може зробити, оцінити лише лікар, і лише лікар має визначити той рівень ліпопротеїдів низької щільності, того поганого холестерину, який має бути нормою для даного пацієнта. Наприклад, для пацієнтів, які перенесли вже гостру подію у вигляді інфаркта, ліпопротеїди низької щільності, той поганий холестерин має бути показник нижче, ніж 1,4. Це вдвічі показник, виходить, має бути нижчий вдвічі, ніж для
загальної популяції. Власне, інфаркт міокарда, інсульт та хронічна серцева недостатність – це як наслідки вже ішемічної хвороби, так, правильно? Так, це вже гострі стани, які, на жаль, спричинила ішемічна хвороба серця, яка досить довгий час, оті атеросклеротичні бляшки, росли в судинах до того моменту, поки в якийсь момент та бляшка не втратила стабільність, надірвалася, на ній утворюється в той момент тромб, і, відповідно, виникає гостре перекриття судини, і ми маємо ділянку, яка в даному випадку, якщо ми говоримо за інфаркт міокарда, ділянку серця, яка не кровопостачається, відповідно, та частина, яка не кровопостачається, вона починає відмирати. От, тому і стається, і власне, є інфаркт. Біль у серці може супроводжувати людину певний час, і вона просто може пробувати якісь певні препарати, каплі там, чи таблетки, і ще таке інше. Наскільки це небезпечно для людини, і до чого може, знову ж таки, призвести? І коли, власне, вже цей біль потрібно не лише там закапувати, знеболювати, а просто бігти до лікаря? Так, ми пам'ятаємо про те, що є така майже народне прислів'я про те, що біль – то сторожовий пес здоров'я, і тому, якщо десь починає турбувати, Біль – це лише симптом, а яке, як то кажуть, верхівка айсберга. В дійсності в основі того болю лежить якийсь процес, який треба точно правильно діагностувати і правильно лікувати. Тому якщо починає турбувати біль в грудній клітці, особливо якщо він починає турбувати у пацієнта на фізичне навантаження, кожен раз він все турбує більше, і не менший об'єм фізичних навантажень це вже має викликати у пацієнта занепокоєння. Те, що називається стенокардія. Тобто ознака того, що на тлі фізичного навантаження, коли серцю потрібно збільшити своє власне живлення, збільшити частоту серцебиття, воно вже не отримує необхідний об'єм живлення, необхідний об'єм крові. Це означає те, що йому щось заважає те робити. Відповідно, ми вже думаємо про те, що там може бути атеросклеротичне ураження судинок. І оті бляшки атеросклеротичні не дають нормально власне серцю харчуватися, і це вже має викликати у пацієнта занепокоєння. Краще, якщо ви прийдете до лікаря, і лікар вам скаже, що то якась інша причина, то вам і той біль, який у вас є, не несе для вас загрози, хай краще це скаже вам лікар, ніж те ви вирішите самі і пропустите серйозні для свого здоров'я ситуацію. Ну, от, власне, інфаркт, інсульт, хронічна серцева недостатність – це, власне, такі стани вже невідкладної допомоги, і люди викликають вже швидку, коли бачать, що з рідними таке стається. А от до того часу, як має прибути швидка, що варто робити рідним? Чи варто давати якісь препарати? Чи варто якось положити безпосередньо хворого? Ну, звичайно, вважається за нормативами надання невідкладної допомоги про те, що біль в грудній клітці, який триває більше 15 хвилин, уже має викликати занепокоєння. Особливо пацієнти, які знають про те, що в них вже є стенокардія, зазвичай вони мають такий препарат, який називається нітрогліцерином. І в випадку вони бачать, що їх болить у грудях, так як зазвичай. Стенокардія, напад стенокардії. Вони приймають препарати, які розширюють судинки, зокрема нітрогліцерин. Проходить 5 хвилин, він стає, не стає краще. Вони пробують іще раз використати цей самий препарат. І якщо біль не минає, в такому випадку 15 хвилин пройшло, краще викликати швидку медичну допомогу, яка запише кардіограмку. Медичний персонал, будь-то фельдшер швидкої медичної допомоги чи лікарська бригада, оцінить стан пацієнта і визначить, наскільки дійсно то серцевий біль і наскільки гострий стан пацієнта і чи потребує він транспортування, зокрема, у наш серцево-судинний центр, який займається наданням допомоги пацієнтам із гострим коронарним синдромом. Для того, щоб вчасно відновити кровотік по судинці в випадку, якщо вона закрилася і стався у пацієнта інфаркт, і зменшити зону пошкодження серцевого м'яза, тому що великі зони пошкодження грозять пацієнту в майбутньому. По-перше, це життєзагрозливі стани, пацієнт, на жаль, може вмерти з цими станами. У випадку, якщо він виживає, йому не своєчасно була надана реваскуляризація, відновлення кровотоку в серцевому м'язі, він, на жаль, може отримати і подальші ускладнення, зокрема, серцеву недостатність. Оскільки серцевий м'яз пошкоджений, він вже не має необхідної скоротливості, відповідно, пацієнт буде мати серцеву недостатність.
І суттєве обмеження в якості життя. Коли в людини тиск підвищений, от в нас зачасту люди вже після 40 десь орієнтовно мають у своїй аптечці препарат для вимірювання тиску. І якщо тиск підвищений, серцевий, головний тиск, наскільки і в принципі людина може або щось боліти при тому, або не боліти. Тобто вона себе нормально почуває, але показники ну просто зашкалюють. Що це означає? І чи потрібно знову ж таки вживати самостійно ліки, чи якщо до якоїсь позначки постійно є піднятий тиск, потрібно також йти до лікаря? Нормальним вважається тиск, якщо він у пацієнта нормальний тиск, це до 130/80 міліметрів ртутного стовпчику. У випадку, якщо пацієнт, вимірюючи артеріальний тиск, фіксує вищі позначення, це вже привід звернутися до лікаря для того, щоб не пропустити гіпертонічну хворобу. Підвищений артеріальний тиск, навіть якщо пацієнт його суб'єктивно не відчуває, він робить свою чорну справу, пошкоджуючи органи мішені, зокрема серце, мозок, нирки, очі пацієнта. І рано чи пізно призведе ті підвищені показники тиску теж до гострих подій. Сприяти розвитку інфаркту міокарда, інсульту у пацієнта, виникнення серцевої недостатності, тому що серцю доводиться кожен раз працювати з підвищеними показниками тиску і проти тих високих показників виконувати ту свою насосну функцію прокачування, скажімо так, крові. І в даному випадку серце, як м'яз, воно починає гіпертрофуватися, збільшуватися в об'ємі, щоб виконувати цю роботу. І, на жаль, рано чи пізно його компенсаторні механізми виснажуються. Ми маємо серцеву недостатність, ми маємо інфаркти. Знову ж таки, підвищений тиск, ризики інсультів, ниркової недостатності наших пацієнтів. Є ризики втрати зору, оскільки можливо пошкодження судин сітківки і відшарування сітківки крововиливи. Тому це є дуже небезпечний стан. І точно треба його контролювати, коригувати. Вилікувати гіпертонічну хворобу, на жаль, ми на даному етапі розвитку медицини не можемо, але контролювати її так, щоб не доходитися до тих ускладнень і не стати, на жаль, якщо дійсно зараз, знаєте, живемо вже в роки війни, вже 10 років, понад 10 років АТО, так, і два вже з декількома місяцями вже років повномасштабного вторгнення, і ці події особливо відгукуються на серце. Чи молодшують зараз проблеми з серцево-судинними захворюваннями загалом у подолян, так безпосередньо говоримо сьогодні про хмельничан, і чи завжди, і можливо, знаєте, ще якісь такі поради, як себе убезпечити від цього? Ну, на жаль, серцево-судинні захворювання справді дуже і дуже молодшують. Сприяє тому і, на жаль, умови повномасштабної війни на території України, тому що то хронічний стрес, постійні переживання, підвищений рівень тих стресових гормонів в організмі, які викликають спазми судин, відповідно, теж провокують гострі стани у наших пацієнтів. На жаль, то часткові хвороби цивілізації, тому що є гіподинамія, малорухомий спосіб життя у багатьох молодих людей, зокрема, така модна зараз спеціальність, як IT, на жаль, вони схильні до того, що дуже тривалий час проводять сидячи, викликаючи, таким чином переїдаючи. На жаль, маємо проблему з надмірною вагою тіла, тому що якість харчових продуктів не завжди відповідає тій, яка хотілося б мати. Не завжди ми слідкуємо через динаміку життя за тим, що ми їмо, і теж то не сприяє нашому здоров'ю. Плюс велике значення має безпечність молодих людей. Чомусь існує така думка про те, що серцево-судинні захворювання, зокрема гіпертонія, ішемічна хвороба серця, то захворювання літніх людей, що це я не бабуся, я не дідусь, чому ж в мене має турбувати серце? І тому ми зараз стикаємося із ситуацією з тим, що навіть у 25 років ми лікуємо інфаркт міокарда у наших пацієнтів. Якщо говорити про методи, до речі, діагностики, які зараз доступні для подолян, які вони є станом на сьогодні і після якого ставиться той чи інший діагноз? Розкажіть про це. Методи діагностики є досить доступними. Ну, зокрема, наш серцево-судинний центр, Хмельницький обласний серцево-судинний центр, спеціалізований заклад з усім необхідним об'ємом лабораторно-інструментальних методів діагностики, з достатньою кількістю висококваліфікованих спеціалістів,
які цілком повноцінно можуть обстежити пацієнта на предмет факторів ризику, наявних у нього, на предмет уже маніфестованих серцево-судинних захворювань, відповідно, призначити необхідне лікування, включаючи і кардіохірургічну допомогу, і включаючи ендоваскулярні методи лікування. Зокрема, якщо ми говоримо про інфаркт міокарда, це такий метод обстеження, як коронарографія і стентування коронарних артерій. І завдяки існуванню державної програми, по суті, такий метод лікування, дороговартісний, як стентування коронарних артерій для пацієнтів, які мають гострий коронарний синдром, інфаркт є доступним і безкоштовно на теренах нашої області, навіть незважаючи на ситуацію в країні наразі. Щодо методів лікування, наскільки медицина наша крокує в ногу з часом взагалі щодо світової тенденції на рівні Хмельницької області, міста Хмельницького, які зараз методи лікування? Я знаю, що трансплантологія аналогічно вона вже є. Уже є два випадки, якщо не помиляюся, про трансплантації серця. Розкажіть про це. Мені, як лікарю, чесно кажучи, дуже хочеться, щоб наші пацієнти не доходили до такого методу лікування, як трансплантація, щоб вони були все-таки більш здоровими, більш уважними до свого здоров'я. І це вже досить такий радикальний метод лікування. Дійсно, на теренах Хмельниччини в серцево-судинному центрі вже є два випадки трансплантації серця пацієнтів. Вони є успішними, пацієнти гарно перенесли оперативне втручання і повернулися до повноцінного життя. Так, вони після такої складної операції мусять приймати певні препарати. Вони більш уважніше мусять ставитися до свого здоров'я, до своєчасного контролю свого стану, але тим не менше, це, як вважаєте, подарунок долі, що вони змогли повернутися до повноцінного життя і замість того, щоб практично весь час проводити в ліжку, мати задишку, не мати можливості взагалі радіти цьому життю, зараз один із наших пацієнтів навіть собі дозволяє на присадибній ділянці спокійно виконувати таку саму необхідну домашню роботу і цілком гарно себе почуває. Ви вже сказали так, що це дійсно вже такий крайній метод лікування. Так. Які хвороби можна лікувати медикаментозно, а які хвороби потребують вже певного втручання оперативного, можливо, малоінвазивного? Що тут? Обов'язково усі серцево-судинні захворювання мають лікуватися медикаментозно. Корекція. Навіть у випадку, якщо ми виконуємо ендоваскулярні втручання, зокрема стентування коронарних артерій, чи то надання кардіохірургічної допомоги, звичайно, ці методи є дієвими і допомагають пацієнтам за показами. Але, тим не менше, пацієнти медикаментозну терапію обов'язково за призначенням лікаря мають приймати, ні в якому випадку не займатися самолікуванням, корекцією, особливо творчою схем лікування, тому що то буде негативно відображатися на їхньому власному здоров'ї, то не є добре. Які найчастіші оперативні втручання зараз проводите? Пов'язані з тромбом? Що зараз відбувається взагалі? Оскільки я займаюся інтервенційною кардіологією, звичайно, що левова частка всіх обстежень і оперативних втручань, які відбуваються у відділенні, де я працюю, це ендоваскулярні. Тобто це надання допомоги саме пацієнтам з ішемічною хворобою серця, надання допомоги пацієнтам, які мають стенокардію і перенесли у минулому інфаркт, і мають коронарні ураження, пацієнти з гострими коронарними синдромами з усієї області. До прикладу, лише за минулий рік в нас було виконано більше 3000 коронарографій і більше ніж 1400 пацієнтів з гострим коронарним синдромом, з інфарктом, отримали належну ендоваскулярну допомогу. У випадку, якщо ми не можемо зарадити пацієнту стентуванням, таким малоінвазивним, по суті, методом лікування, в нас доступна кардіохірургічна допомога, тобто інший метод лікування, відкриті оперативні втручання і шунтування коронарних артерій. Взагалі, малоінвазивний спосіб лікування – це так пришвидшує, знаєте, відновлення самого пацієнта. Скільки воно може займати в порівнянні із традиційними методами хірургічного втручання? Звичайно, що ендоваскулярні методи пацієнти набагато швидше відновлюються. Наприклад, середній термін госпіталізації пацієнта –
планового із хронічною ішемічною хворобою серця у нас складає біля 4 днів. Тобто це досить швидко, діагностика, надання допомоги, і пацієнт повертається до повноцінного життя без ризику того, що його болить в грудях, з тим, що в нього напади стенокардії, і він не може взагалі ніякої фізичної роботи виконувати. Хірургічне втручання, звичайно, потребує більш тривалого періоду відновлення. Ну, зазвичай це біля 2 тижнів після відкритого оперативного втручання. Це період стаціонарної реабілітації для того, знову ж таки, щоб пацієнт міг подальшому переходити на амбулаторне, ну, реабілітацію. Але, чесно кажучи, дуже багато чого залежить від самих пацієнтів. Наскільки вони чемно виконують всі рекомендації. От щодо рекомендацій, взагалі, як людина, яка пережила якийсь вид серцево-судинного захворювання, як це позначається на її подальшому житті? Який спосіб життя вона має проводити? Чи це вона має бути на якихось медикаментах постійно, чи певний період? Аналогічно щодо профоглядів, і наскільки дослухаються пацієнти дійсно щодо рекомендацій? Обов'язково усі пацієнти, зокрема, я буду говорити за пацієнтів нашого серцево-судинного центру, отримують рекомендації і стосовно медикаментозного лікування, і немедикаментозних методів лікування. Це, зокрема, відмова від шкідливих звичок. З немедикаментозних методів те, що пацієнт може сам робити. Належна фізична активність, тобто, щоб пацієнт намагався максимально активно рухатися, але без шкоди для свого самопочуття, в межах свого самопочуття. Слідкувати за своєю вагою, за якістю харчування, не переїдати. Все-таки засади здорового харчування, дієти, які містять малу кількість холестерину. Якщо пацієнт з цукровим діабетом, знову ж таки, зменшена кількість простих вуглеводів, зменшена кількість кухонної солі, тому що вона сприяє підвищенню артеріального тиску. Це все пацієнтам радиться. Стосовно профілактичного огляду, диференційовано, залежно від клінічного статусу пацієнта, наскільки він важкий в стаціонарі перебував, наскільки він потребує подальшого спостерігання і лікування. Ну от якщо говорити взагалі про серцево-судинні захворювання, так підсумовувати нашу розмову, наскільки це дійсно залишається викликом сьогодення для світу, для хмельничан? На жаль, серцево-судинні захворювання, вони прогресують, методи діагностики удосконалюються, звичайно, і це сприяє, удосконалення методів діагностики сприяє тому, що і кількість виявлених серцево-судинних захворювань збільшується, удосконалюються методи надання допомоги, вони більш сучасні, кращі і дають можливість пацієнтів краще лікувати. Ну, зокрема, якщо говорити за інфаркт міокарда, порівняти за останніх 50 років смертність від інфаркту міокарда до моменту виникнення ендоваскулярної медицини, коли ще не ставили стенти і не вміли правильно медикаментозно вести саме інфарктних пацієнтів, складало більше 50%. Тобто кожен другий пацієнт, який отримав інфаркт, просто вмирав. Зараз створені спеціальні кардіореанімації, де лікарі чітко знають, як слідкувати за пацієнтом, які перенесли саме гострий коронарний синдром. Рання реваскуляризація, відновлення кровотоку по серцевого м'яза, стентування, знову ж таки, дає можливість зберегти серцевий м'яз, відповідно, краще виживаність цих пацієнтів, краще їхня подальша доля стосовно тривалості життя, якості життя. Ну от зараз які очікуєте, можливо, якісь нові методи лікування чи діагностики? Можливо, зараз я знаю, що ви берете участь просто в міжнародних конференціях, багато разів і читала про це, готуючись до нашого етеру, і все ж у світі вже говорять про навіть стволові клітини, якщо я не помиляюся, якщо це правильно так назвати. Наскільки зараз іде швидкими кроками медицина саме у лікуванні серцево-судинних захворювань, і можливо, коли вони будуть доступні у нас? Одним із нових методів лікування, які запроваджуються в серцево-судинному центрі, зараз це ТАВІ. Це трансплантація аортального клапана вже не відкритим шляхом, а за допомогою ендоваскулярно. Знову ж таки, це новий метод лікування, який в Європі вже досить гарно розвинений, вже велика кількість пацієнтів таких є. В Україні він тільки починає розвиватися, з'являтися перші пацієнти. Це дає можливість таким чином оперувати пацієнтів важких, коморбідних, які
прогностично важко перенесуть відкрите оперативне втручання. Тобто що означає вікові, мають багато суміжних захворювань. Тобто вони, наприклад, мають пацієнт поважного віку, йому 80 і більше років, пацієнт з цукровим діабетом, нерковою недостатністю. Тому важко буде перенести відкрите оперативне втручання. Для таких пацієнтів ендоваскулярні методи імплантації клапанів є пріоритетними, і вони теж зараз з'являються, активно розвиваються у нас на Хмельниччині. Ну, ми дякуємо вам, що прийшли, дякуємо, що розповіли про цю проблематику, взагалі про методи, які зараз доступні у нас на Хмельниччині, у нашій країні. Отож, Савіцька Юлія, кандидат медичних наук, доцент, завідувач відділення інвазивної кардіології та інтервенційної радіології першого комунального неприбуткового підприємства Хмельницький обласний серцево-судинний центр Хмельницької обласної ради, доцент кафедри терапевтичних дисциплін та сімейної медицини факультету післядипломної освіти Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова була з нами сьогодні. Ще раз вам дякуємо, пані Юлію. Ну, а власне, на сьогодні спецпроект «Як здоров'я добігає до свого завершення», власне, під цим відео ви можете залишати, шановні наші телеглядачі, коментарі щодо того, якого лікаря хотіли, щоб ми покликали на наступний етер, вже в наступну п'ятницю, чи з якою проблемою хотіли, щоб ми розповіли вам під час прямого етеру. Отож, це все залишайте у коментарях. Ну, а на сьогодні у нас все. Зараз доєднуємося до всеукраїнського інформаційного марафону і за декілька хвилин повертаємося у студію.